Ситуації на вулиці бувають різними. Повертаючись ввечері з роботи додому, можна стати жертвою пограбування, зґвалтування чи навіть викрадення. Але це можна попередити. В одеських поліцейських є декілька універсальних порад. Не передвигаться в каких-то там таких темных переулках опасных, где нет людей, не освещенные участки. Если все-таки необходимо, то может попросить кого-то из родственников, чтобы встретили. Также понимать, если это вызывается машина или просто человек останавливает попутную машину, все-таки перезвонить опять же домой, сказать, что вот я еду в таком-то автомобиле, и водители тоже слышат, понимают, что человек кому-то позвонил и в ходе беседы сообщил, что я еду в таком-то автомобиле, и даже там какой-то фрагмент госномерного знака назвать. Понятно, что все может быть, даже уже когда человек заходит в свою парадную и происходит какой-то конфликт или нападение. Найбільша кількість вуличних злочинів трапляється з 8-ї вечора і пізніше. При цьому особливо обережними потрібно бути в дні авансів і получок на підприємствах. Злочинці вашої зарплати чекають більше, ніж ви. Захищаючи власне майно, не забувайте про обережність. Якщо людина бачить, що йде явна загроза його життю і здоров'ю, то, звісно, сопротивлятися це вже буде ще хуже. В ситуаціях, коли все ж таки можна дати відпір злочинцю, краще застосовувати силові удари в очі, горло, нижче пояса. Ефективно використати і газовий балончик. Естественно, что этот баллончик не должен лежать в дамской сумочке где-то там в пятом карманчике. А если человек знает, что он идет вечером с работы, возвращается, то, естественно, эта вещь должна быть у него в кармане или даже в руке, что если вдруг, не дай бог, то он может ее сразу же и применить. І наостанок, найважливіше правило – незалежно від виду злочину, запам'ятайте зовнішність кривника і негайно телефонуйте в поліцію. Не стоит раздумывать. Необходимо сразу звонить 102 оператору. Чем быстрее человек позвонит, тем быстрее мы приедем и сможем задержать правонарушителя. Івана Дерев'янко, Андрій Волков, «Факти».